Моє вітання. Це програма «Діалоги», і сьогодні з нами буде спілкуватися очільник Закарпатського обласного академічного українського музично-драматичного театру Рудольф Дзюринець. Добрий день. Добрий день. Сьогодні тема нашої розмови буде «Чим жив театр цього року?». Що цікавого відбулося в житті, які, можливо, співпраці, які грантові проєкти. Про все-все-все найцікавіше маємо розповісти сьогодні нашим глядачам і заохотити їх ходити в театр і розповісти їм, наскільки театр зараз класна річ. Очільник, це ви так сказали, директор, художній керівник, це правильна посада. Розумієте, зараз в умовах війни дуже важко аналізувати загалом діяльність театру, тому що дуже важко, враховуючи ситуацію, яка зараз відбувається у нас в Україні. Але, тим не менше, ми не опускаємо руки, ми працюємо. Я б не хотів аналізувати увесь рік, тому що я приступив до повноважень директора художнього керівника лише в червні місяці, до того я був військовим. Власне, ми зробили дуже багато чого. Роблю це я не один. У нас є величезна команда, 120 працівників нашого театру. Ми всі як один. У нас є ціль, ми до неї рухаємось. Якщо взяти коротко, бо можна говорити дуже багато і нам не вистачить часу на ефір. Власне, якщо повторюватись, то ми з перших таких моїх кроків ми зробили фасадну підсвітку нашого театру «Синьо-жовтий колір». Це єдина споруда в Україні, театральна споруда мається на увазі, яка має таку підсвітку патріотичну. Власне, ми прибрали повністю практично всю прибудинкову нашу територію, облагородили її, зробили лавиці, тому що дуже часто до нас ходять військові, вони нас відпочивають, тобто трошки так переходять в іншу атмосферу. Культурно проводять час. Так, культурно. Ну, я б не сказав це культурно проводити час, просто трошки така, знаєте, міні-реабілітація, тому що тут досить спокійно, тихо, і при можливості вони ще можуть зайти на вистави і глянути вистави. Власне, також цього року я побував в Кошицькому національному театрі, де ми підписали меморандум про співпрацю з їхнім директором, генеральним директором Ондреєм Шотом. І ми вже домовились про співпрацю. Плануємо в березні місяці їхати туди на виїзд гастрольною виставою. Плануємо там зіграти. Також розширили ми наш режисерський штат. Зараз у нас працюють 4 штатні режисери. Вони паралельно працюють, паралельно ставлять постановки. Ну, до нового року ми вже показали 4 прем'єри. Плануємо 12. Я не знаю, наскільки це вийде, тому що окрім того, що є режисери, є актори, в нас трошки така невеличка проблема з цехами. Там столярний цех, слюсарний цех. Ну, немає чоловіків, які могли б якісно робити роботу. Але це таке, ми не опускаємо руки, ми працюємо. Працюємо задля перемоги. У нас величезні амбітні плани. Я знаю, що ми це все зробимо, тому що є довіра від колективу, є довіра від працівників театру, є хороша, потужна команда. Ми рухаємось лише вперед. У нас, знаєте, таке, не бачимо перешкод перед собою, тому що, розуміючи, яка зараз ситуація в Україні, я даю собі такий чіткий аналіз того, що якщо мої побратими до сих пір тримають мирне небо над Україною, то ми зобов'язані просто робити все для того, аби їх не підвести тут. Тому, я розумію, є дуже багато таких критичних проблем, які виникають під час роботи в нашому театрі, тому що зараз багато наших працівників йдуть на службу у Збройні Сили України. Але, тим не менш, ми працюємо, ми не опускаємо руки. Ну, українці не та нація, яка може опустити руки. Це само собою. Дивіться, коротко вас проінформую. Програма «Діалоги» – це, в принципі, програма не стільки навіть про справу, скільки про людину. І вже, як ми знаємо, ви театру віддали велику частину свого життя. Давайте про це і поговоримо. Що вас привело в театр? Ой, я не знаю. Я якось закінчив Перечинську школу-інтернат і приїхав сюди з одним рюкзаком на вокзал, пам'ятаю, на електричці. Вийшов на вокзалі і не знав, куди подітись. Тобто намагався знайти якийсь прихисток. Я пішов працювати спочатку на будівництво таким підсобним робітником. І товариш мені сказав, що зараз перед відпусткою в театрі відбувається прослуховування на молодих акторів чоловічої статі. Власне, я в школі активно займався художньою самодіяльністю, вирішив просто спробувати свої сили в театрі. Прийшов. Тобто освіти профільної у вас не було тоді? Не було, мені було 16 років. Я просто закінчив школу і приїхав до Ужгороду.
От, прийшов сюди, прийшов, на мене подивилися, сказали, дали мені випробувальний термін, взяли мене в допоміжний склад акторський, і потихеньку я за лаштунками спостерігав за нашими майстрами сцени тодішніми, нашими такими корифеями театру. Мені це все дуже подобалось, і я з перших днів закохався в наш театр. І я вирішив, що я хочу працювати тут і розвиватися. Тому я почав з акторства, я потихеньку був задіяний в репертуарі. Спочатку такі другорядні ролі, епізодні ролі, а потім вже головні ролі, потім я вже став провідним майстром сцени, потім заступником директора. Почалося повномасштабне вторгнення, я записався добровольцем в Збройні Сили України, от був на фронті, звільнився і очолив наш театр. Яка роль була найпершою? Серйозна роль, яка вам запам'яталася? Знаєте, якось не дуже хочеться про неї говорити, тому що це була Людмила Розумовська «Додому», п'єса є така російської драматургині. Ну, тоді це, можливо, і нормально було, зараз я на це дивлюся зовсім по-іншому. Фома, я грав Безхатченка, який своїм братом і з бандою безхатченків виживають на смітнику. Власне, я думаю, що саме із-за цієї п'єси мене взяли театр, тому що я ідеально підходив на цю роль. Ну, це дуже цікаво. А яка роль ваша улюблена? Моя улюблена роль – це Ганс Кіфер з вистави «Краще залишайся мертвим». Це про вояка, який 10 років побував в полоні. Завдяки, ну, всі в його ріднім селищі думали, що він загинув. От, власне, виділялися кошти на це село, будувалися дороги, там церкви, все таке інше, а він потім повернувся, і він став нікому не потрібен. От, це таке, знаєте, вистава у виставі, там дуже такий цікавий сюжет. Ну, в принципі, наші поціновувачі, вони знають цю виставу, хто ходить до нас в театр. Вона відбувається, власне, тут, на малій сцені нашого театру. За що ви полюбили театр? Що він вам дав, можливо? Театр нічого не може дати. Дають глядачі, які ходять в театр, вони аплодують. Вигуками там «Браво», «Молодці» і все таке інше. Розумієте, театр – це не та професія, де можна достатньо заробити для того, щоб забезпечувати там сім'ю, виховувати дітей. Але, поки що. Віримо, що це зміниться. Так, я дуже на це сподіваюся. Я дуже хочу, аби наш колектив відчував сильну підтримку зі сторони влади, тому що, ну, за всіма показниками ми єдиний театр в Україні, який має найнижчий показник заробітної плати взагалі. Тому я дуже сподіваюся, що воно колись зміниться. Я роблю все для того, аби це змінилося, власне. От, намагаюся сприяти як керівник, преміювати трошки, заохочувати працівників. Поки що все виходить, але хотілося б і більше. Власне, я забув сказати, що зараз ми вже закрили нашу транскордонну співпрацю. Ми, з Румунією. Так, з Румунією. Так, у нас міжнародний грант за підтримки Європейського Союзу. Ми відновлювали, тобто робили капітальний ремонт цієї малої сцени, звукове та світлове обладнання. В рамках цього проєкту також ми купили мікроавтобус, причіп. Ми зараз можемо гастролювати не лише областю, а взагалі цілою Україною, що ми дуже і плануємо, тому що актори дуже скучили за гастрольними поїздками за межі міста. От, в нас вже незабаром з'являться нові стільці в цій глядацькій залі, і у нас дуже багато таких позитивних змін, завдячуючи такій європейській співпраці. Зважаючи на ваш досвід, як ви можете нам сказати, наскільки бачите заохоченість, власне, людей ходити до театру? Власне, я вам скажу не те, що там хочеться похвалити себе чи не хочеться похвалити себе, але з червня місяця, коли я приступив до повноважень директора художнього керівника, колектив готувався до відпустки, всі пішли в відпустку, а я почав працювати. Тоді я почав себе проявляти, максимально потужно заявляти за себе про те, що я гідний цієї посади. Ми почали дуже багато робити змін. І людей це дуже зацікавило. Містян, гостей міст, вимушених переселенців. Ми активізували наші сторінки в Фейсбуці, в Інстаграмі, і люди до нас почали ходити. У нас зараз аншлаги, у нас переаншлаги. Мене це дуже радує. Користуючись такою можливістю, я почав оновлювати другий поверх фоє нашого театру, адже я розумію, що, власне, люди в театр йдуть не лише за виставою, вони хочуть отримати певний сервіс і, ну, отримати певну насолоду від перебування в самому театрі. Ми зараз оновили у нашому фоє
стіни трохи нашого театру, зробили такі фотозони, і воно працює, людям це подобається. Люди ходять, люди фотографують, люди відмічають нас в межах там Фейсбуку, Інстаграму. Тобто я розумію, що ми рухаємось дуже правильно. Ну, ці півроку для вас були дуже продуктивними. І я так розумію, вже є плани на наступний рік. Масштабні плани? Так, звичайно, є. Звичайно, є. Ну, перший пункт нашого плану – це перемога. Тому що я б дуже вже хотів побачити і свого брата, який до сих пір на фронті, і взагалі всіх побратимів. Ну, я тримаю з ними зв'язок, але я б вже хотів побачити їх поряд з їхніми сім'ями, тому що я знаю, наскільки це важко не бачити сім'ю і не тримати з ними ніякий зв'язок. Власне, це перший такий жирний пункт. А далі, звичайно, ми будемо робити все те для того, аби можна було сприяти реабілітації військових. Тому що театр – це, я рахую, один із таких дуже хороших майданчиків для реабілітації. Я знаю сам, бо я це проходив. І, власне, театр і витягнув мене з такої ситуації, з якої я повернувся після фронту. І так, у нас величезні амбіції, ми хочемо рухатись далі, ми хочемо отримати статус національного, ми хочемо отримати за це доплати обов'язково, тому що я вважаю, в Закарпатті має бути театр із національним статусом. Тут немає нічого такого критичного, немає нічого такого складного. До нас просяться актори з цілої України, до нас просяться режисери з усієї України, тому я вважаю, це і є таким поштовхом для того, аби робити вже якісь зміни, починати їх робити зараз і сприяти максимально нашому театру. Дякуємо вам за те, що так горите своєю справою. Бажаємо успіхів, звичайно, процвітання. Нехай все, про що ви сказали, обов'язково здійсниться. Ну і наостанок, можливо, нашим глядачам перед святами побажаєте чогось. Це вже в камеру можу дивитися. Так, звичайно. Та, ну, перше, що б я хотів побажати, я розумію, що багато хто втомився від війни, багато кому це все набридло. Всі, більшість людей вже хочуть відпочити, але в цю камеру та дивиться. Але я хочу просто вам нагадати, не забувайте, що в Україні війна, і ми змушені підтримувати наших військових, і наша моральна підтримка – це, власне, те, що їх стримує і їх надихає на те, щоб тримати мирне небо над нашою країною. Обов'язково донатьте, давайте допомагаємо разом, і дочекаємося перемоги разом, і тоді вже будемо святкувати і відпочивати. Слава Україні! Героям слава! Дякую вам, пане Рудольф, за розмову, дякуємо за те, що знайшли для нас час, і до нових зустрічей на телеканалі М-Студіо. Дякую. Дякую вам.